Від початку повномасштабної війни в Україні західні області стали надійним тилом для всієї країни, зокрема Львівщина. Область не лише готується і нарощує військову міць, а й надає прихисток вимушеним переселенцям зі східної частини України, а туди натомість скеровує гуманітарну допомогу. З 24 лютого Львівщина прийняла майже 110 тисяч людей. Нині в області діє кілька логістичних центрів, які допомагають із пошуком житла та транспорту, а за потреби можуть надати ще й психологічну чи юридичну підтримку. Більше у нашому сюжеті. Стадіон «Арена Львів» з перших днів війни став центром підтримки для тисяч людей, які вимушено покинули свої домівки. Щогодини сюди прибувають десятки мешканців із регіонів, де окупанти нещадно нищать їхні домівки. Від війни з дітьми втекла і Марина. Аби дістатись з Павлограда до Львова, знадобилось 4 доби. А нас приїхало, у нас дуже велика сім'я, 11 чоловік. Ми не хочемо полишати наш рідний дім, але де буде в першу чергу безпечно для дітей. Координаційний центр працює цілодобово. Усі, хто прибуває, реєструють, а відтак шукають помешкання. Зараз ми займаємося поселенням лише в області Львівській. Ось це може бути зараз, на жаль, ближче ніж 60 кілометрів ми людей поселити не можемо, тому це є від 60 до 100 кілометрів в межах Львова. Також вимушені переселенці можуть отримати медичну та психологічну допомогу, перепочити і поїсти. У нас є декілька видів зупи. Ми пригощаємо гарніром, рісом, салатом, м'ясом. Десь там можна зробити каву, чай. Олександр – переселенець із Харкова. У перші дні війни вивіз усіх рідних за кордон, а сам залишився у Львові волонтерити і допомагати іншим. Бо переконаний, що тільки разом ми зможемо знищити ворога і відбудувати нашу країну. Що ту імперію розвалять з усіх сторон, всім, кому вони надоїдали. Грузини заберуть свою територію, Литва, Латвія, Естонія заберуть свою, Японія претендує на свої острова. А це вже інший логістичний центр. Тут біженцям допомагають знайти прихисток за кордоном. У нас зараз дуже багато напрямків різних. Є Бельгія, є Данія, Фінляндія допомагають, Португалія, Чехія, Франція навіть вже допомагає. У центрі допомагають знайти ліки та інші необхідні речі. За потреби можуть надати юридичну консультацію. Аби допомогти людям із пошуком хороших умов проживання і перевезення, щоденно тут працює кілька десятків волонтерів. Я просто бачу, як включаються люди довкола мене, коли приходять сім'ї. Дружина обдзвонює, чоловік як водій возить, діти їхні в школярі теж дзвонять, людям розповідають. За 3 тижні роботи логістичного центру тут допомогли понад 10 тисячам людей. Загалом від початку війни Львів прийняв понад 200 тисяч переселенців, а понад 3 мільйони мирних жителів покинули Україну. Мирослава Прокопюк, Тарас Оленець, Факт ICTV, єдині новини.